Будівництво одного з найстаріших молокозаводів Полтавської області розпочалося ще у 1937 році. З того часу в житті заводу багато чого змінилося. Зараз це один з найкращих та найсучасніших заводів галузі, де виробляється близько 250 видів продукції торгової марки «Гармонія». З нагоди свята керівництво заводу запросило представників засобів масової інформації на прес-конференцію та на екскурсію по виробничим приміщенням. Журналісти мали можливість ознайомитися з виробничими потужностями та процесами підприємства, поспілкуватися з керівництвом. За словами директора Володимира Дороша, продукція заводу не гірша та навіть краща за європейські аналоги. Зараз підприємство надзвичайно орієнтовано на експорт. Для нас це надзвичайно важливо. Основний наш експортний потенціал – це масло. І масло у нас є надзвичайно конкурентоспроможним і одне з кращих в державі. Ми, мабуть, 10-й рік підряд виграємо цей лідер галузі по маслу. Головним орієнтиром підприємства є виготовлення якісної продукції з високоякісної сировини. Я коли купував його, я дав собі слово і дав тому трудовому колективу, що ми нічого міняти не будемо. Тут залишилось всього це з Радянського Союзу. В Радянському Союзі зовсім інша була модель економічна. І там не треба, і не було смислу додавати що-небудь, молоко і так далі. І, кстати, там досить серйозно відносились до майбутнього нації і до його здоров'я. Зрозуміло, нам надзвичайно важко. Ось питайте виконавчого директора, вона нам розкаже. Тому що ми конкуруємо постійно. Не всі люди розуміють, що таке молоковмісний продукт. Не всі виробники пишуть, що це молоковмісний продукт, хоча законодавство зобов'язує це робити. І в магазині вони повинні лежати на окремих полицях. І всі повинні знати, що це, да, це закрашено в білий колір, але це не є молоком або це не є маслом. Хто тут постарше, пам'ятає, в Радянському Союзі був маргарин, да? Це спрейт зараз називається. Ми ж всі перейшли на англійську мову, вивчили там how much, 5-10 і так далі. Три слова всі знають по-англійськи, і всі думають, що ми фантастична європейська нація. Так я вам хочу сказати, європейці, одну єдину річ. Не треба просто називати маргарин маслом, якщо ви продаєте, а пишіть конкретно, що це спрейт. Після прес-конференції представники засобів масової інформації мали змогу поглянути на виробничі потужності заводу, його обладнання та умови, в яких виробляється гармонія. Для того, щоб максимально зберегти якісний продукт, його треба зразу охолодити. Відповідно, там є охолодження і бункерна готова, де збирається готовий порох, і потім він йде або на посолку. Крім цього, з нагоди свята було презентовано звичайний сирок, але вагою 80 кг. Після зважування представники Книги рекордів України об'явив про занесення сирку до категорії «Найбільший солодкий сирок». Саме головне, що виготовлений він – сиру кисломолочного, масла та цукру. Завершилося святкування концертом гурту «Гармонія», солістом якого є заслужений артист України Володимир Дорош. Что надоели мне.